вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон. Я розповім про події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Сьогодні миколаївські журналісти дегустували страви, якими харчуються діти в садочках. Чи смакувало акулам пера? Далі у випуску. Миколаївські лісівники сидять без зарплати. Співробітники лісгоспу вийшли на протестну акцію. Якщо ми працюємо вже 7-8 місяців на полокладу, то до кінця року, я не знаю, хватить ли нам. В цьому місяці вже стоїть питання, нечим виплачувати заробітну плату. Миколаїв та його городяни в об'єктиві талановитого фотографа. У міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобера і Віті Хоменка відкрилась виставка фотокореспондента Олександра Сайковського. Далі про ці та інші події більш докладно. Сьогодні миколаївські депутати обласної ради зібралися на позачергову сесію. Її ініціювали на вимогу однієї третини від загальної кількості народних обранців. Тим часом депутати висловили недовіру і відправили у відставку першого заступника голови Миколаївської облради Михайла Соколова. Напередодні депутати Миколаївської обласної ради зібрали підписи з вимогою скликати позачергову сесію, щоб обговорити актуальні питання. В першу чергу – критично низькі темпи освоєння коштів, які виділені на ремонт доріг. Затвердили порядок денний не відразу. З 53 зареєстрованих «за» проголосували 49 депутатів, утримався один, не голосували – троє. До доповіді приступив виконуючий обов'язки голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бунь. Він повідомив, що напередодні сесії на засіданні президії депутати вирішили за доцільне, аби звітували усі керівники структурних підрозділів. Жваве обговорення депутатів викликало питання щодо відставки першого заступника голови обласної ради Михайла Соколова. В порядку денному сесії дане питання з'явилося не з першої спроби. Депутати переголосовували картками та за допомогою системи Віче 4 рази. Всі рази показували різний результат. За відставку Соколова – 39 депутатів, проти – 5, утрималось – 9. Відповідно до ухваленого рішення, Михайло Соколов достроково припиняє повноваження заступника голови обласної ради. Відеозвіт про роботу позачергової сесії Миколаївської обласної ради дивіться у суботу на телеканалі «Миколаїв» 24 вересня о 13:30. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман провів нараду щодо підготовки проєктів актів, спрямованих на реформування в галузі охорони здоров'я за участі представників уряду, нардепів, асоціації місцевого самоврядування, а також представників обласних та міських відділів охорони здоров'я. Прем'єр-міністр підкреслив надважливість системи охорони здоров'я. Медичну галузь очільник уряду назвав неефективною і такою, що має безліч хронічних проблем. У нас система фінансується в плюс 3,8% від внутрішнього валового продукту, плюс до тих всіх питань, про які я щойно сказав. Ми витрачаємо, напевно, в два рази більше коштів від ВВП, ніж країни, які мають значно кращу систему охорони здоров'я. Це говорить тільки про єдине. Система неправильно організована на всіх її етапах. І тому ця дезорганізація, вона і починає давати різке погіршення якості надання медичних послуг. Реформа охорони здоров'я залишається важливим пріоритетом уряду, підкреслив Володимир Гройсман. Він повідомив, що проєктом бюджету на наступний рік передбачено збільшення заробітних плат медичних працівників майже на 20%. Також наступного року уряд прагне забезпечити максимальне наближення до повного забезпечення ліками усіх категорій громадян за усіма програмами. Я переконаний у тому, що нам з вами потрібно в цьому році, я думаю, що це в цьому місяці, чи протягом одного місяця, ми приймемо рішення і про референтне ціноутворення, це буде система забезпечення об'єктивних цін, чесних цін на ліки. Все, вистачить, всім треба сказати, хто в цій сфері, вистачить заробляти на здоров'ї людей надприбутки. Опрацьовані будуть внесені найближчим часом на засіданні уряду рішення щодо референтного ціноутворення. Також планується впровадження механізмів реімбурсації. Володимир Гройсман припустив, що це відбудеться з 1 січня 2017 року. Крім того, уряд продовжуватиме закупівлі ліків через міжнародні організації, що дозволяє отримувати медикаменти високої якості за низькою ціною. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Низька якість харчування в дитячих закладах свого часу наробила багато галасу. Керівники комунального підприємства, що постачає харчові продукти, звільнили. Що змінилося з призначенням нового директора? Журналістам запропонували провести власну перевірку і скуштувати те, що кожного дня в садочках Миколаєва їсть малеча.
Одразу зазначимо, що спеціально дитячі садки представникам місцевих засобів масової інформації не добирали. Запропонували обрати самим. Першим став дошкільний навчальний заклад номер 115 «Золоті зернятка». Одразу на вході меню. Дивимось гороховий суп та овочеве рагу. Журналісти не просто оглядають харчоблок, а й смакують їжею. Працівники закладу всі задоволені. Овощі дуже хороші, чисті. Без грязи, без, если, ну, не без того, там бывают какие-то мелочи, песочек, но вот такого, чтобы там были какие-то куски земли, этого нет. Під час журналістської перевірки якраз обідали наймолодші вихованці дитсадочка. Смакували супом. Теж суп, а ось на друге вже макарони із сарделькою на обід у вихованців дитсадка номер 85 «Світлячок». Меню зі зміною керівництва комунального підприємства дитячого харчування стало більш різноманітним. Раніше не було ні кефіру, ні ряду. Був тільки творог і все. Ці два заклади – лише вдалий приклад роботи підприємства. На сьогодні це комунальне підприємство обслуговує 130 дитячих закладів. Враховують усе – від устаткування в них до норм харчування дітей. На сьогоднішній день ситуація наступна. Ми зробили фінансовий прогноз, ми зробили аналіз і фінансовий, і, скажімо, там по вложенню, ну, рекомендованим нормам Кабміном, скільки дитина має отримати для того, щоб було повністю повноцінне збалансоване питання. А то финансирование, которое на сегодняшний день выделяется, оно покрывает на 51-55% от норм. Однак і якість харчових продуктів, і ціна сьогодні влаштовують і керівників дошкільних навчальних закладів, і батьків маленьких миколаївців. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А ось лісівники Миколаївщини у розпачі. Коштів на виплату заробітної плати немає. Підприємства на госпрозрахунку. Утім, заробленого не вистачає. Відтак люди звільняються, а ті, хто залишився, переведені на 4-годинний робочий день. Від ранку майже сотні миколаївських лісівників зібралися на мітинг. Вони вимагають негайного втручання можновладців. У руках люди тримали плакати з надписами «Держава допоможе зберегти ліси» та «Ні лісівникам-жебракам». Если Западная Украина давно на хозрасчете, они давно отказались от бюджетных средств, они ресурсные в области, а мы без бюджетных средств не можем существовать. Мы видим, что наша агенция, наш центральный орган, не ведет никакой работы о том, чтобы получить бюджетное финансирование для Юго-Востока Украины. В січні усі лісові господарства переведені на госпорозрахунок. З бюджету не отримали жодної копійки. У нас є люди, які садять ці ліси, які вміють це робити, які у нас є механізми. Але ми зараз не можемо садити ліси, тому що це дуже дорого. 2500 гривень – це така посадка 1 гектару. Плюс потрібен догляд. З майже 400 лісівників заяви про звільнення вже написали сотня. Досвідчені спеціалісти, які присвятили лісовій справі десятки років, змушені від безгрошів'я шукати кращого життя. Если мы работаем уже 7 месяца на полоклада, то до конца года, я не знаю, хватит ли нам. В этом месяце уже стоит вопрос, нечем выплачивать заработную плату. Нині єдиний заробіток – продаж дров, реалізація саджанців та ландшафтний дизайн. На відміну від західних областей, де лісу вдосталь, на Миколаївщині лише 4%. І ті виконують захисні функції. Ми зараз виживаємо тільки заради того, що проводимо рубки догляди і рубки, пов'язані з веденням лісового господарства. Ну це на півдні може швидко скінчитися. Рік-два і все. Ми вже не будемо мати навіть що рубати. Лісівники Миколаївщини вже написали листа на ім'я президента та голови уряду поновити державну цільову програму «Ліси України» та забезпечити належне фінансування. Цього разу лісівники Миколаївщини проводять пішу мирну акцію. Наступного разу обіцяють, якщо їх не почують, радикальні заходи. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А миколаївські рятувальники розпочали черговий етап пошуку та розмінування вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни в акваторії Чорного моря. Зараз водолази обстежують дно в районі Кінбурнського півострова. Роботи тривають на виконання загальнодержавної цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 2013-2017 роки. Благодаря підтримці Миколаївської обласної державної адміністрації і фінансуванню цільової програми по розмінуванню території Миколаївської області, ця робота проводиться широкомасштабно на протязі всього року.
Спеціальні служби порятунку з підводного розмінування аварійно-рятувального загону спецпризначення обстежують підводну акваторію на предмет виявлення боєприпасів часів минулих війн. З початку проведення робіт вже виявлено 59 вибухонебезпечних предметів. Це переважно артилерійські снаряди різного калібру. Роботи з обстеження дна моря триватимуть до середини жовтня. Наступний етап з розмінування Миколаївщини розпочнеться вже у квітні 2017 року. Загалом лише за три роки на дні моря поряд з островом Березань та Кінбурнською косою рятувальники виявили і знищили понад 11 тисяч вибухонебезпечних предметів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Далі зведення зони проведення антитерористичної операції. За минулу добу російсько-окупаційні війська 21 раз відкривали вогонь по позиціях наших захисників. Про це повідомляє прес-центр АТО. Зокрема, на Донецькому напрямку зафіксовано 10 обстрілів. Окупанти вели вогонь із гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї в районі Авдіївки, Новоселівки, Зайцевого та Новгородського. Окрім того, по Авдіївці та Новоселівці другій окупанти відкривали вогонь з міномету калібром 82 мм. На Маріупольському напрямку зафіксовано 7 порушень режиму тиші. В районі Мар'їнки, Старогнатівки, Талаківки та Тарамчука бойовики вели турбуючий вогонь зі стрілецькою зброєю. Також в районі Тарамчука противник застосував снайперську групу. На Луганському напрямку зафіксовано 4 порушення режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки, Попасної та Новозванівки, де вів вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, в районі Новоолександрівки противник застосував снайперську групу, а по позиціям українських захисників в районі Новозванівки та Новоолександрівки відкривав вогонь бойової машини піхоти. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минуло, зафіксовано проліт двох безпілотних літальних апаратів. Незважаючи на провокації, Збройні сили України неухильно дотримуються мінських домовленостей. А в столиці відбулася презентація нової книги громадського просвітницького проєкту «Лікбез. Історичний фронт. Історія українського війська». Це перше за останні 80 років науково-популярне видання, яке пропонує незалежний погляд на історію українського війська від найдавніших часів до сьогодні. Детальніше в сюжеті наших колег з військового телебачення. Від скіфів до захисників Донецького аеропорту київські науковці та громадські активісти презентували історію українського війська – перше подібне видання за останні 80 років. За 25 років незалежності не було створено нової історії українського війська. Вона є єдина за 80 років після виходу у світ першої історії українського війська Івана Крипікевича у Львові 1936 року. Авторами та упорядниками нової історії українського війська виступили переважно історики Київського університету імені Тараса Шевченка. Ми спробували зробити такий певний синтетичний матеріал, який протягне історію військової справи на території України від найдавніших часів до сьогодення. Перший наклад у 1500 примірників побачив світ коштом видавництва і вже успішно продається. Ми дійшли нарешті до того, що книжки на таку тематику вважаються комерційно перспективною для комерційного видавництва. Для нас було принципово важливим, щоб спочатку ця книжка була дуже гарною і презентабельною, а далі ми вже з нею будемо робити різні варіанти, адаптовані під різну аудиторію. 10 примірників книги під час презентації передали до бібліотеки Київського військового ліцею імені Івана Богуна для майбутніх офіцерів українського війська. Олександр Візгін, Володимир Стройков, військове телебачення. У Миколаєві в рамках проєкту «Сильніші разом» представництва ЄС в Україні відбувся тренінг на тему євроінтеграція. Що треба знати журналістам? Подробиці далі у випуску. Мета заходу – провести навчання для журналістів із Миколаївщини та інших областей України на тему європейської інтеграції. Допомогти в подальшому виробництві медіаматеріалів. Одна з тем для обговорення – євроінтеграція та процес внутрішніх реформ в Україні, останні тенденції. Зокрема, мова йшла про план дій із візової лібералізації. 26 вересня цього понеділка буде засідання профільного комітету Європейського парламенту з громадянських свобод, юстиції та внутрішньої політики, де вони схвалять одночасно це рішення, рекомендують таки скасувати ці візи. А 11 жовтня Рада ЄС це рішення підтримує, і я думаю, що до кінця року візи будуть скасовані. Ще однією важливою складовою євроінтеграції є прозорість державних закупівель. Тож учасників тренінгу вчили, як користуватися модулем аналітики системи Прозоро під час написання журналістських розслідувань.
Ми продовжуємо наголошувати, що і закликати громадських активістів і журналістів користуватися нашою системою. В нас є модуль аналітики BI Прозоро ГОВ, де все можна побачити. І це великий масив даних. І я хочу провести тренінг сьогодні для журналістів, показати, де вони можуть знайти перемогу, де вони можуть знайти зраду, як вони можуть використовувати цей модуль в своїх журналістських розслідуваннях. Реформа Прозоро йде вперед, Засоби массовой информации не видят тех механизмов, которые могут помочь им вовремя разобраться в ситуации, где действительно есть зрада. И, а там, где зрада, это перевитрачання наших с вами денег. Енергоефективність – одна з найскладніших тем, тож чимало уваги тренери приділили висвітленню технічних та фінансових аспектів. Зокрема, мова йшла про місцеві програми співфінансування енергоефективних заходів для населення. Які джерела фінансування і нарешті, який термін окупності, нарешті, чи є необхідно збільшувати внесок для впровадження тих або інших заходів термомодернізації, або ні. Тому що це якраз ключові питання, без відповіді на яких жодне ОСББ не прийме рішення про впровадження заходів термомодернізації. Тренінг був складним, але учасники запевняли, що їхні очікування справдилися. Здобуті вміння і навички застосовуватимуть, щоб пришвидшити рух України до європейської спільноти. Ми, українці, також і я, хочемо, щоб Україна була в майбутньому членом Європейського Союзу. От, і щоб українці користувалися всіма благами, які мають на даний момент громадяни країн Європейського Союзу. Тетяна Бакоцька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А в центральній міській бібліотеці для дітей імені Шурикобра і Віті Хоменка відкрилась персональна фотовиставка відомого миколаївського фотографа Олександра Сайковського. У городян з'явилась можливість побачити Миколаїв та його жителів крізь об'єктив талановитого фотографа. Цікаве бачення навколишнього світу виділяє Олександра серед інших його колег. Жоден політичний діяч, відома людина, цікавий момент або заворожуючий пейзаж не залишився поза об'єктивом камери Сайковського. В принципі, майже весь вільний час від сну він займається фотографією. Вдома, зокрема, в основному, якщо не дитиною і не сім'єю, то фотографією, тому що все, що він на різноманітних заходах, у місті, просто під час прогулянки накладав, як то кажуть, це необхідно переглянути, повторно відібрати те, що вдалося найкраще. Відкласти в якусь папочку найцікавіше, найвдаліше. Фотохвороба. Так жартома називає своє захоплення Олександр. Дісталось йому у спадок від батька, а батьку – від діда. Ще з шкільного віку у Сайковського загартувався інтерес до фотографії. До речі, це вже не перша виставка фотографа. Виставка – це вторая вже. Перша була півгода назад. Ми презентували в научно-педагогічній бібліотеці на Адміральській. Это вторая, более такая, более полная, более расширенная. Тут работы и десятилетней давности, в принципе, есть, и совсем свеженькие некоторые. Щодо уподобань стосовно фотографії та його улюблених тем для кадрів, Сайковський відповідає коротко. Людей, живем. Живих людей – это нормально. Також фотограф поділився професійним секретом. З'ясувалось, що якість фотографії залежить від... Смотря, який кадр поймати. Репортерський кадр, да, дійсно, треба поймати. А так працювати з людьми, ну, треба вже... Тут кожному свій окремий підхід. Наразі Олександр Сайковський продовжує суміщати роботу в друкованому виданні з своїм фотохобі. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А мала сцена Академічного українського театру драми та музичної комедії знов запросила глядачів на прем'єру. Цього разу тут звучав класичний український романс. Не формат, може заперечити хтось із шанувальників музики. Український романс вже давно здав свої позиції. Актори українського муздраму цього вечора повністю спростували цю тезу, ризикнули на таку постановку, готувалися ретельно.
Як ми і обіцяли нашим шановним любим глядачам, 22 вересня чергова прем'єра на малій сцені. Ну, по-перше, ми запросили нашого друга, режисера з Одеси Константина Григорьовича Пивоварова, який вже протягом 15 років постійно працював і працює в нашому театрі, здійснити таку постановку цієї, і він автор сценарія, до речі, цієї вистави-концерта. Напружено працювала викладач вокалу Любов Самохліб. Її старання не пройшли даром. Виконання романсів не залишило байдужим жодного глядача. Чарівний голос Ірини Бубенко просто заворожив глядачів, а садок вишневий коло хати у виконанні Яни Артеменко додав романтичного настрою. Гідно поряд з метрами виступив і новачок Юрій Тихонов. Але крім репертуару і виконання, у вистави є ще одна родзинка. Так створювалась програма, що ведучі розповідають нашим глядачам про авторів цих романів. Деякі романи взагалі вважаються народними, насамперед в них є автори, і це теж буде цікаво нашому глядачу. Розповідь, пісня. Така побудова вистави дійсно схожа на квітку, пелюстками якої є пісні. І того вечора на малій сцені Академічного українського театру глядачі отримали справді пісенний букет. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбулась презентація збірки «Поезія невідома». Це перша книга молодого автора Сергія Коломійця. До збірки увійшли 43 вірші інтимної лірики у 4 концептуальних розділах. Невідома – це уявна та водночас реальна людина. Це спроєктований образ, образ власне тієї людини, яку людина, яку автор, в принципі, шукає протягом життя ради того, щоб просто бути щасливим. Пошуки завершені, невідома має свій матеріальний вияв. В нас з нашою дівчиною сьогодні вже місяць, як ми разом. Сергій вважає, що видати книгу може кожен, якщо бажає. Я такий андеграундний рух був, сам видав. Тут те саме, сам видав, сам змакетував, сам продав, сам презентував. Допомога була від Гузенко Світлани Валентинівни, наразі це декан філологічного факультету. Вона допомагала, власне, з макетуванням, якимись порадами і так далі. На презентацію прийшли викладачі, студенти різних факультетів, а також друзі та одногрупники, які надихали та допомагали Сергію. Сережа случайно увидел мои работы и сказал, вот знаешь, я хочу выпустить свою книгу, и твои работы очень подходят. И вот так вот мы подружились на этой почве и, в принципе, сотрудничаем и до сих пор. Действительно, у него талант есть, стихи действительно цепляют за душу, и, как бы сказать, в них есть что-то такое, чего нет у других поэтов, даже которых современных и которые были более ранее. А для факультету філології це не перший подібний захід. Це ще талантливі студенти, вони ще не активно заявляють себе як пишучі люди. І ще не успішно це роблять, тому що видання книги – це не найплохий варіант. Крім того, у нас багато студентів, які публікуються в Соборній вулиці. Недавно була публікація наших студенток. За те, що я знаю, то якби філфак підтверджує свій статус. На презентації читали вірші зі збірки під музичний акомпанемент, а також очікували появи тієї самої невідомої – дівчини на ім'я Аліна. Але інтрига залишилась інтригою. Вона тільки у рядках вірша. Так дивно, що у сердечних глибинах я закоханий на у людину, а в образ її, прототипу котрого ніколи не бачив. Як дивно буде захопленим той, хто серце зриває посеред ночі. На жаль, порожнина не вб'є порожнини. Засинає туман, разом з ним, десь там, сотня хмиль за вікном, ніжно падає в сон, моя невідома. В Вітовському районі відбулось урочисте нагородження переможців районного літературно-поетичного конкурсу «Струни української душі». Хто брав участь та кого нагородили, бачили наші кореспонденти.
Про конкурс оголосили в серпні у місцевій газеті «Вісник Жовтневщини». Кожен бажаючий міг відправити свої твори для участі в конкурсі, які спершу друкувалися в цій самій газеті. Після чого їх розглянуло компетентне журі в складі представників місцевої влади та громадських організацій, вибрали кращих. І сьогодні у нас підбиття підсумків цього конкурсу – урочиста церемонія нагородження. Наш захід носить деякий такий камерний, салонний захід. Адже це не жанр хореографії, це не жанр вокалу, де займаються безліч різноманітних людей. Це елітарний жанр поетичного слова. Взагалом участь у літературному конкурсі взяли 12 учасників, які представили 21 твір. Організатори вирішили не обмежувати поетів за віком або стилем творів. Це якби порух душі. Є щось всередині, та й час чи є, да? Особливо взимку, то воно, як то кажуть, саме лізе на папір. Не можна споживати щастя, якщо ти сам його не виробляєш. Тому я вважаю, читати вірші, писати вірші – це якби дорога двостороння. Нагородження поєднали з виступами художніх колективів та читанням гуморесок. Тож призери отримували грамоти та грошові подарунки в веселій обстановці. Перше місце у кількості 500 гривень, друге місце – 300 гривень, третє місце – 200 гривень. Кращим виявився Валерій Мурга, який посів перше місце завдяки своїй гуморесці. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І цієї неділі місто Очаків святкує 524-й день народження. Різноманітні заходи та святкування розпочалися вже від сьогодні. В рамках фестивалю цього дня відбулися спортивні змагання між школярами міста, шахів, тенісу та легкої атлетики. У військово-історичному музеї відкрилася виставка «Золоті роки курорту Очаків». Добігає кінця міжнародний художній пленер «Очаків. Український Барбізон», результати якого кожен охоче може побачити в музеї мариністичного живопису імені Сутковського. В суботу молодь братиме участь в історичному квесті вулицями міста та святковому флешмобі біля міської ради. А в неділю на маленьких очаківців чекатиме новий майданчик та дитяча розважальна гра. Ближче до вечора на міській площі розпочнеться урочиста частина заходів – конкурс краси «Очаківська красуня» та святковий концерт, учасником якого стане фіналіст конкурсу «Голос країни» Ігор Скарженець. Бажаємо жителям та гостям міста Очаків гарних вихідних. І я так само хочу побажати вам гарних вихідних. І це були всі новини, якими ми хотіли з вами поділитися сьогодні. Тож, нехай вечір буде добрий, а зв'язки приємними. До зустрічі!